Доброго вечора. Так, ми, звичайно, вітаємо гостей нашої студії, але сьогодні, ну, так склалось, що з 8 ранку вся карта України вже в червоному кольорі. Близько 100 ракет, обіцяють рашисти відгрузити на наші міста. Це така активізація рашистів на всіх фронтах після візиту президента в європейські країни. Отак вони, ну, відмічають, що це їм не сподобалось. Ну, затримуються вже поїзди у «Укрзалізниця», можливе аварійне відключення енергосистеми «Обленерго». Ну, посилилась, до речі, інформаційно-психологічна атака. Зокрема, появилось багато ботів буквально за останні 2-3 дні, які закликають, скільки можна терпіти цей президент, цей уряд, дивитись, що робиться в містах, особливо маленьких. Ну, про це ми теж трохи поговоримо, але в кінці нашої бесіди. І тож наш гість, директор водоканалу Константин Жалалян, добрий, з добрим, мабуть, вечором. Доброго вечора. Доброго вечора. У нас тема, ну, вона більш приземлена, вона приводнена, я би так сказав. Але теж цікава, случайно отримали платежки і пішли за питання. Ну, щас іти до вас. Готовий, Константин, відповідати. І тільки так, дивіться, мене часто іноді звинувачують, то, що я не так перекладаю, не так читаю щось, напевно, для точності відображення, я іноді буду переходити на мову, ну, оригінала, на іноземну мову. Так що іноді ми будемо говорити з вами і на русском язикі, іноді на українському, і як це буде. І так, перше запитання. Да? Готові? Так, готовий. Давай, давай сразу на русском. Очередное покращення водоканаля. Почему в платежках добавили помимо стоимости по счетчикам еще и абонплату? Мало того, что в совокупности куб теперь стоит за 80 гривен, так и там есть такая абонплата. Я посмотрел в вашем указе, есть приказе. Просьба разобраться, пояснить, почему насчитывают абонплату, если есть счетчики. З 1 січня 2023 року споживачам, що користуються послугами центрального водопостачання та водовідведення, нараховується плата за абонентське обслуговування, розмір якої складає там за водопостачання 6,80 гривень, за водовідведення 6,06. Поясню, дам роз'яснення, чому це. На виконання умов постанови Кабміну 01.06.2011 року про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги. До тарифів на послугу централізованого водопостачання та водовідведення не включаються витрати, які включаються до сплати плату за абонентське обслуговування. Було введено таке поняття, як плата за абонентське обслуговування. Це додаткова сума. Це додаткова, не додаткова. Раніше плата, ця плата абонентська входила в склад тарифу. Що саме входило, зараз я вам роз'ясню. Зокрема, плата на абонентське обслуговування включає такі витрати. Це витрати з укладення договору про надання комунальних послуг, зі здійснення розподілу обсягів між спожитими послугами, між споживачами, це при наявності загальнобудинкових лічильників, скажімо так, із нарахування та стягнення плати за спожиті комунальні послуги, з обслуговування та заміною вузлів комерційного обліку, які, пам'ятав вище, у разі їх наявності, а також за виконання інших функцій, пов'язаних з обслуговуванням виконавцем абонентів за індивідуальними договорами. Що саме? Це, простими словами, це затрати на збут. Це печать квитанцій, приймання показників, роздруківка, рознесення квитанцій. Тільки заробітна плата збуту, скажімо так. Вона була виключена, раніше це було в складі тарифу. Зміни були внесені 03.04.19 року, номер 291, у цю постанову, якою вийшов. І було виключено це зі складу тарифу. Дякую. І тому абонентська плата, скажімо так, у великих містах, у великих водоканалів, вона вже є з 2020-2021 року. Угу. Ну, про це ми ще поговоримо, про великі міста. А це є допущення, телеглядачі кажуть, що таке допущення, що за рахунок абонентської плати ви гасите неуплату боржників. І, до речі, як ви з ними боретесь? І чи є вони? Для прикладу, давайте порахуємо. Там абонентська плата там 13 гривень. 12,86 я порахував. У нас 7 тисяч абонентів. Тобто 7 тисяч на помножити на 13 гривень, це майже не буде складати і 100 тисяч, скажімо так.
Це заробітна плата групи збуту. І все. Нічого іншого. Боржники є? Боржників багато. Боремося через судові позови. Судові позови, попередження раніше до початку бойових дій. Це було відключення від каналів, від'єднано від каналізації. Mm-hmm. Зараз ми цього не можемо, тому тільки через суд, але ж виконавча служба зараз, стягнення теж заборонені. Тобто сюди йдуть, борги копяться. Чисто морально, скажімо так. Морально, да. Але як закінчиться війна, все почнеться з тих сум, які вони заборошкували. Тобто треба людям пояснювати, що те, що ви повинні, вам повинно тільки буде. Ми знову продовжимо відключати від каналізації, будемо приглашати Чернігівводоканал і будемо робити ці заходи, тому що сума боргів трохи зростає. Хоча, наприклад... Це зростає за счет того, що люди виїхали і не... Ті, хто виїхали по нормам, зростає, але не дуже велике зростання. З 22 по 20... За 22-й рік майже всього на мільйон гривень виросла заборгованість. Хоча очікували 2-3 мільйони. Ну, за це хочу подякувати словчанам. Словчани продовжують сплачувати комунальні послуги. За це їм велика дяка. Тому що ваші гроші йдуть на заробітну плату, на придбання електроенергії, матеріалів. Ну, вони йдуть для водозабезпечення міста, яке важливе на сьогоднішній день. Хорошо. Я так розумію, що між вами та виконкомом, який прийняв це рішення про нові тарифи, є ще проходила громадська комісія. І були їх висновки, вони щось вам, якісь хотілки не пропустили? Спрашують їхідне словочання. Чому взагалі був піднятий тариф? Тобто є нормативна база, є постанова КМУ про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги. Згідно цього порядку, до 20 серпня водоканал подає свій тариф на наступний період, скажімо так. В серпні місяці прошлого року ми подали цей тариф. З серпня місяця тариф був прийнятий вже у нас вже в листопаді, 18 листопада. Тобто, якщо порахувати, це 3-4 місяці розглядався тариф. Розглядався він, спочатку він проходив перевірку управлінням комунального хозяйства, міськвиконкому. Після цього міськвиконком передав наш тариф на розгляд громадської комісії. З громадської комісії було декілька засідань. Була постійна переписка, у них було дуже багато питань. На ці питання ми відповідали, готували розрахунки. Ну, тобто, серйозний такий діалог. Майже два місяці. Два місяці розглядала громадська комісія. Не можна казати, що... Деякі зауваження... Були незначні зауваження, деякі цифри не подобались. Ми це виправляли, убирали це з тарифа. А такого принципово... Ну що, раніше в тарифах була інвест-програма. Вона у нас складала 700-800 тисяч на рік. І жодного там останні декілька років, тому що тариф у нас був збутковий, ми не виконували цю інвестпрограму. Тому від громадської комісії були запитання, ви виконуєте в цей раз цю інвестпрограму. Тому ми сказали, що все буде видно у зв'язку із сплатами. Тому була прибрана із нашого тарифу інвестпрограма на 800 тисяч. От. І витрати навіть з прибутку у вас немає, він нуль. Я так дивлюсь на структуру. Ну, структурі тарифу, так. Да. Ми не маємо закладувати прибуток. Да. Да. Новочасна компанія. Чи ні? Ми ж комунальне підприємство. Звиняйте, я забув. Питання було, частна компанія, які вони можуть і так далі. Ладно. Ми тут знайшли ціни на відведення на водопостачання в обласних містах. Ну, звичайно, вони значно нижче. А чому в містах на 20-30 тисяч, вроді як і вода ближче, ціни навпаки, вони більше? Ну, ціни навпаки більше, я відповім, це, звичайно, логічно, тому що мале споживання. Мале споживання. Чим менш споживання, тим... Об'єми там на 100 тисяч гривень сюди. Дорожче тариф. Да. Ну, для прикладу, у Чернігів водоканала, скажімо так, 300 тисяч абонентів,
це зі сторонніми. Да, у нас 7 тисяч і 300-400 підприємців, 300-400 юрліц і все. Тому тариф завжди буде вищий у маленьких містах. Ну, для прикладу, можу там неподалік від нас є ПГТ Рібки. Всі ж ми про нього знаємо. От з 1 січня вони підняли собі тариф. В Рібках проживає 8 тисяч населення. На сьогоднішній день в них тариф 160 гривень. Вода зі стоками 160 гривень. При цьому водопостачання у них там десь біля 50 гривень, а водовідведення майже 120 гривень. Водовідведення. Я зрозумів, так. І, ну, просто 60% так велика. Ну, емоційно, я так розумію, що словочани, мабуть, були готові, там 15-20%, але у нас, ну, там хтось посчитав, що у вас, ну, а, навіть у вас є розчети, на 60% підняли. Тому якось така велика цифра. Але, от, кстати, до речі, я не побачив нових тарифів от, в обласних містах. Тобто ці от ці от графіки я побачив за минулий рік. От, там нема підйому цін. Ці великі міста, вони є ліцензіантами НКРКП, Національної комісії регулювання. Всі ці водоканали також згідно цим. А у них ще є такий бар'єр, як на НКРКП. НКРКП. Їм тільки на НКРКП затверджує. В малих містах до 30 тисяч затверджують на місцевому рівні. Місцевому рівні. А там НКРКП. Вони також до 20 серпня надали всі розрахунки. Майже 40 водоканалів йдеться у той постанові про підвищення тарифів. Вони всі подали свої розрахунки. 27 грудня їм ці тарифи затвердили. Ну, на всіх сайтах всіх великих водоканалів були розміщені вже нові тарифи. У квитанціях були внесені повідомлення і все. А 30 грудня НКРКП знову забрало своє засідання і відмінило. Новорічний подарок відмінили. Це рішення, ну, це явно було політичне рішення. Їм обіцяють повернутися до розгляду цього питання десь от у цьому навесні. У цьому місяці знову буде засідати. Було велике обурення водоканалів, тому що вони теж всі збиткові, борги зростають, тариф так не підняли. Ну, вони всі чекають на це підняття. Воно у них буде відбуватися в два етапи. Ну, деякі водоканали там на 60-80% великі теж планують. Теж, ну, правда, там, у першому місяці вони, з 1 січня вони думали і... Ну, з 1 січня ні, а... І у другому кварталі, у початку третього кварталу, початку, там, з початку літа вони планували ще одне підвищення робити. А у нас буде підвищення? В цьому році не планується. Хоча я десь читав, що ви плануєте десь. На сьогоднішній день вже отримали нові угоди на електроенергію, де ще трохи зростає. Так, якщо, ну, для прикладу, там, у нашому новому тарифі. Останній раз тариф нам підіймали 1.07.2021 року, це майже півтора року тому. На той час в структурі тарифу придбання електроенергії закладалося із розрахунку 3,5 гривні. На сьогоднішній день у нас вже січневий договор, він вже за 6 гривень. Тобто наприкінці року було 5,99 електроенергії. Це майже в два рази здорожчалось за останні два роки електроенергія. Так ви банкрот? Поки що ні, немає. Справи про банкрутство немає. А, справи про банкрутство. Хоча за останні півтора року ми подавали до області розрахунок відшкодування різниці в тарифах. На сьогоднішній день обласною комісією у нас є два протоколи на суму майже 8 мільйонів гривень, які ми очікували, що нам їх повернуть з обласного бюджету для відшкодування ПДВ. Ну, на сьогоднішній день так і не профінансували цю різницю в тарифах. Ми очікували цих 8 мільйонів, щоб сплатити заборгованість з ПДВ. Теплокомуненергом трохи у прошлому році закрили різницю в тарифах, водоканалам ні.
під кінець цього року обіцяли і теплокомуни, і водоканалам закрити різницю за 22-й рік. Теж ні тепловики, ні водоканали не отримують цієї різниці в тарифах. Зрозуміло. Хорошо. Ну, ще деяке запитання. Зачищення води стало гірше іноді, особливо після 6-годинних відключень електроенергії. Хлорки починають попахувати. Такого раніше не було. Ви замічали це чи ні? Очищення води на наших водочисних, воно здійснюється постійно. Вода піднімається зі скважин, проходить через кварцеві фільтри. Вони постійно працюють? Вони працюють постійно. Ви захищена ж зона, да? Да. Тобто вас не відключають? Раз було, ми були відключені, майже скільки, 6 чи 8 годин. Завдяки КП ОЖКГ ми переключилися на когеніційну установку і знову подали водопостачання. Наша система очистки – це фільтра, а після – додавання гіпохлориту натрію, який ми производимо саме із сілі, поварена сіль, яку ми закупуємо, яка теж, для прикладу, в прошлому році ми її закупали за 3,3 гривні за кілограм. Зараз вона здорожчала на 440%, вона вже коштує майже 17 гривень за кілограм. Там стоять наші друзі-расисти, які соль їдять ложками, мовить. Цей гіпохлорид зовсім не шкідливий для людини. Чому буває запах? Тому що є застій у водопроводних мережах, в трубах. Зранку, хто перший відкриває кран, той може трохи його почути. Ну, це зовсім не шкодить людському здоров'ю. І цей запах буквально зникає за 15-20 секунд, а може хвилина-дві, і запаху не буде. Це не критично. Сліть воду, наліть якусь технічну посудину, яку ви там будете іспити. Скажімо так, при такій вартості сілі і є важкості зараз в її придбанні, то, скажімо так, Славуч водоканал не використовує зайвої солі, тому що це не в наших інтересах. Я розумію. Ще трошки про ботів, ці полуботів, які з'явилися останнім часом. На сайті одному з сайтів є, що треба зібратися біля кіноконцертного комплексу або на площі, поговорити з владою, що вона творить, нехай дадуть відповідь, пояснять, нехай розкажуть про ціноутворення у місті мільйонерів Славутичі. І тут виникає кілька запитань, важливих запитань по ціноутворенню. По-перше, на площаді вони не вирішуються. Площаді – це емоція, це революція. Представники незадовольних славучан можуть, звернутися до вас, посидіти за столом, вислухати аргументи одної і другої сторони, потім, ще дивно дуже, рішення виконкому прийнято в листопаді 2022 року. Да? І у вас же, відповідно, ще була інформація, ви давали інформацію. Ну, у нас тут у попередніх квітанціях майже все місто отримало. Ви попереджували, так? Все місто отримало попередження про зміну тарифів. Січня все буде. Так, квітанція в кожну квартиру розноситься, тому що там все було. І на сайті на нашому є і роз'яснення, і з приводу абонентської плати воно є. І розрахунки тарифів таким. Тобто це не було як сніг на голову, і тому дуже дивно. Можу сказати, що міський голова декілька разів в останніх зустрічах у вас на телебаченні і були вже і запитання. Так що чекати до лютого 2023-го не було сенсу, скажімо так. Втім, дуже пахне провокація, спроба з'ясувати, а хто ж це правдолюб. Ми вияснили, що це Макс Станіславський, працює в self-imposed business. Компанія зареєстрована в ДАКа в Бангладеш, рядом зі Славутичем. Учився в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, проживає у місті Києві і живе зараз в місті. Друзів серед славучан у соціальної мережі до січня 2023 року не було. Якщо ж ініціатива є, у людей можуть бути запитання, то напишіть звернення до мерії. Тільки я к ініціатору обращаюсь не в Києві і навіть не в Монреалі, де у вас дуже багато підписників, а у Славутичі. До депутатів Славутичської міської ради, ви ж теж депутат. Можна звернутися з поясненням, роз'ясненням, я не знаю, буде у лютому сесія, бугуляє, возбудіть, обратитесь к депутатам, щоб вони подняли питання і розглянули. Ну, це не для розгляду на площі особливо, коли там
особливо сьогодні, там завтра, я думаю, буде теж так привітають нашого президента, сирени через кожну годину, там змагання відміняється. Ви хочете людей зібрати на мітинг. До речі, під час військового стану це, по-моєму, заборонено. То ви ще нариваєтесь на дуже великі неприємності від деяких структур. Тому, до речі, можете писати до нас у редакцію. Ми, можливо, сьогодні відповіли на всі ваші запитання. Зараз, може бути, Константин, що ще додав? Я теж ще додам. Ми не скриваємо інформацію про структуру тарифів. У нас все вона є. Договори, оригінали. Оригінали договорів, все, із чого складається тариф, це не секретна інформація. Тим паче, що ми комунальне підприємство. Якщо депутати захочуть скликати якусь депутатську комісію з розгляду тарифу, ми надамо кожен документ і кожну цифру нашого тарифу ми обґрунтуємо. На сьогодні це економічно обґрунтований тариф. Да, на жаль, він дуже зависокий. Нікому навіть з працівників водоканалу не хочеться платити по такому тарифу, але ж ми мусимо це робити. Тому що дуже все зросло. Там хімреагенти зросли майже на 200%, електроенергія майже на 100%. Там прожитковий мінімум, від якого рахуються посадові оклади, він теж зрос там на 20%. І саме головне, що при цьому реалізація водопостачання знизилась майже там на 13%. В місті упало споживання, а всі остальні складові дуже зросли. Якщо там деякі в Фейсбуці читав, що хтось там звинувачує, що водоканал зараз собі на 60% підійме зарплату. Давайте скажемо так, на сьогоднішній день заробітна плата без налогів середня на підприємстві навіть не доходить до 8 тисяч гривень. Тобто, якщо відкинути податки, це 8 тисяч гривень. Хто бажає устроїтись в водоканал, будь ласка. Підвищення зарплати на водоканалі в цьому році, на жаль, не відбувається. Те мінімальне підвищення зарплати на 700-800 гривень, яке відбулось в зв'язку із ростом цього ж прожиткового мінімуму, це, скажімо так, коли у підприємства були скрутні часи під час бойових дій в тому же місті Славутичі, часть персоналу було виведено на дистанційну роботу, і часть заробітної плати, ми скасували часть заробітної плати. І, скажімо так, до кінця 2022 року вони не отримували того, чого отримували в початку. Тобто, тому зростання їх заробітної плати на 700 гривень – це майже компенсація того, що вони не отримували прошлий рік. Заробітна плата у слюсаря 5-го розряду на руки – це 8 тисяч гривень. Цих ребят, які там і днем, і ночі, багнюки – у снігу латають наші старі труби. До речі, у мене запитання. А виходить, що 26 березня вони були за лінією фронту, деякі ваші працівники. Да, російські війська входили в місто, а ви були, деякі були за лінією фронту. За лінією фронту і працівники каналізаційно-очисних споруд були там, чесно, були заручниками, так скажемо, ситуації. Вони більше суток знаходились там і не давали можливості виїхати з робочих місць. Бо вони знаходяться в 10 кілометрах за межами міста. І вони всі працювали. І також, коли в місті було знеструмлення, то ж водоканал працював, в місті була вода і все було. Ми завжди будемо це робити. Якщо хтось хоче ознайомитись, можна якусь громадську комісію зробити. Створити самостійно. Ну, не стихійні мітинги, на яких неможливо буде дати роз'яснення, там, обґрунтування тарифів. Це не те місто, де це можна... Да, на площаді треба робити там революцію чи святкувати щось, а не творити щось. До речі, деякі словочани схитрили, і наскільки я знаю, от мені вже доложили з вашого водоканалу, що прибавили собі відвідування за грудень, чуть більше написав. У вас є такі навіть там питання, що з електроенергією вам треба платити більше, ніж вони і дійсно були із розходу. Є такі питання, це невеликі суми, і перевірити ми. Народ почув про підвищення тарифу, прознав, що це достатньо весомо. Тому за грудень передали там на 5-10 кубів більше, для того, щоб там зекономити якісь пару сотень гривень.
Все, дякую. Дякую вам. Якщо у вас є запитання, пишіть у нашу редакцію. Ви знаєте, як можна на от, в коментах до цього сюжету, який буде в інтернеті, ви обов'язково можете туди писати. Ми зустрінемось з Константином. Мабуть, треба чаще зустрічатись. Не на площі, а на телебаченні. Ми не проти. Завжди раді. Приходьте на нас на підприємство. Може. Розвивати якусь зйомку нашого процесу, побачити. Давайте проводиться очищення стоків, очищення води. Якщо це не секретна. Це не секретна інформація. Приходьте, ми все вам покажемо, як ми працюємо. Покажемо наше обладнання. Хорошо, давайте до зустрічі тоді на вашому підприємстві. До зустрічі. Сьогодні кажемо всім до побачення, до нових зустрічей. І я думаю, що ми вирішимо всі питання. Є недовольні, є питання, якими ми недовольні. То, що сьогодні сирени свистять, я думаю, що нікому це не подобається. До побачення. Дякую за зустріч. Дякую. Дякую. До зустрічі. Дякую.